Зарахування дітей з особливими освітніми потребами до класів з інклюзивним навчанням здійснюється в установленому порядку відповідно до висновку інклюзивно-ресурсного центру. Тому фахівці ІРЦ Подільської міської ради з діагностичною метою виїхали до села Липецьке мобільним інклюзивно-ресурсним центром, який оснащений усім необхідним діагностичним інструментарієм для проведення комплексної оцінки, корекційно-розвиткових занять та оснащений спеціальною платформою для перевезення осіб на візках. Наразі фахівці проводять комплексну оцінку, здійснюють діагностику розвитку майбутнім першокласникам за допомогою інструментарію відповідно до віку дитини. Між ланками освіти діти, батьки яких розуміють, що у них є якісь освітні потреби, вони приходять до інклюзивно-ресурсного центру і ми їм проводимо комплексну оцінку. Наразі ми сьогодні плануємо працювати з дітьми з трьома. Фахівці, кожен в своїй сфері, діагностують дітей, логопед, психолог, реабілітолог. В них кожного є свій пакет діагностичних методик згідно віку дитини. Мобільний ІРЦ дозволяє виїжджати та працювати з дітьми, які не мають можливості перебувати та навчатися в приміщенні ІРЦ, проживають у віддаленій місцевості, оперативно реагувати та вчасно надавати методичні та консультативні послуги. Користуючись нагодою, хочу звернутися до батьків дітей, в яких є якісь труднощі. У вас є можливість, якщо ваша дитина або переходить з садочка в школу, або вона вже навчається в школі, або відвідуєте дитячий садочок, і ви бачите, що якісь труднощі з навчанням дитини, з емоційно-вольовою сферою, з поведінкою дитини, ви можете звернутися до нашого інклюзивно-ресурсного центру. Ми знаходимося за вулицею Соборна, 198, або звертайтеся за телефоном 066-782-83-44. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.